легалізація зброї допоможе як мінімум зняти Авакова. Це перше. Слушайте, ви друга важлива, ви хотіли уточнити не об этом, Сергій. Я хотів уточнити за інше. От перше, я на наступний день після трагедії приношу проект постанови про створення тимчасової слідчої комісії у Верховну Раду України. У відповідь чиновники мені заявляють: "Парубій дав команду не реєструвати на цю тему жодних тимчасових слідчих комісій". Тому, на будь-яку другу, у нас неможливо ТСК. Просто, розумієте, не те що, просто навіть не приймають документи. Я знаю. Як і багато інших ініціатив. Друге, важлива складова. Я реєструю проект постанови про створення робочої групи, куди б долучили експертів, міжнародників, криміналістів за кордону, народних депутатів, журналістів, щоб розслідувати. Так само, після надзвичайних потуг, все-таки вдається, після ультиматумів і шантажу, вдається зареєструвати відповідний документ. Але його до цього часу немає в комітеті, і очевидно, що він ніколи не буде у комітеті розглянутий. Друге. Я звертаюся до Генеральної прокуратури, що відповідно до статті 346 Кримінального кодексу України щодо Арсена Авакова застосували норму про халатність, так звану норму про халатність, санкція до якої 3 роки позбавлення волі і обмеження в занятті посад, яку, наприклад, він зараз займає. Так само, нуль реакції, ніякої реакції. Тому я хочу сказати ще раз. У нас немає парламенту, у нас немає коаліції, у нас є повністю узурпована Верховна Рада Народним фронтом, який контролює сьогодні силову вертикаль, який контролює сьогодні парламент, який сьогодні вбиває людей, зокрема поліцейських.